кордони несправедливі, але вони реальні, і давайте жити навколо цих кордонів. У чому найбільше полягає проблема України? Що нема російського гедруця. Не появився ніхто, хто би сказав, що Крим не наш. Що для добра Росії давайте визнати, що Донбас і Крим – це Україна. Можливо, сказав би це Сахаров, але Сахаров рано помер. Ми найбільше чекали це від Солженіцина. Солженіцин, знаєте, він сидів в таборах, він писав добре про бандерівців, він вже сказав, що він не половина українець. В 90-му році Солженіцин пише таку статтю, як нам построїти Україну, і що він там пише? Пише, що в Казахстані і в Україні є територія, яка належить нам. Тобто навпаки, розумієте, дуже важливо. І оце є те, що Ахіллесова п'ята і російського лібералізму, і українське питання, тому що ми не маємо нікого відповідника цього. І тому, коли ми зараз колись, а я переконаний, що це колись зійде. Бо ми не можемо мати вічно такого сусіда, ми мусимо його нормалізувати. Але коли ми наведемо цього сусіда, нам треба дуже ставити питання російського гедруця. Тому що вступним квитком на цю розмову має бути простати Крим наш.